один з найбільших центрів безоплатної правової допомоги для харків'ян. Зараз люди стикаються з найбільшими проблемами. В першу чергу це тимчасово переміщені особи. У нас більше 1,3 мільйона громадян зареєстровані як тимчасово переміщені. І ми зараз запускаємо нову ініціативу, яка полягає в тому, що тимчасово переміщені особи, які внаслідок російської агресії позбулись домівки, роботи, майна, можуть подати на Російську Федерацію до суду, до Європейського суду з прав людини або до Національного суду і вимагати відшкодування збитків, завданих Росією по відношенню до кожної сім'ї, до кожного громадянина.